Всім. Мене звати Андрій. Хто не знає, я працюю програмістом, тому деякі речі мені відомі в інтернеті, в соціальних мережах, в різних сайтах, саме з точки зору як програміста. І багато речей я розробляв, імплементував для наших клієнтів. І ця інформація, так чи інакше, вона завжди зі мною була. І я використовував знання для себе. Ну і з часом можу сказати, що спостерігаючи за людьми, не програмістами, або, можливо, і програмістами, але так чи інакше, не всі користуються безпечними методами для доступу до інтернет-ресурсів. В цьому відео я спробую дуже поверхнево пройтися по різних соціальних мережах, різних інтернет-ресурсах, і показати, і по ходу пояснити, як працює багатофакторна аутентифікація. Це не один метод, це набір певних методів, тому деколи називають двохступеневу аутентифікацію, двохфакторну. Трьохфакторну не кажуть, але кажуть вже тоді багатофакторну, або на англійській мові multi-factor authentication. Вікіпедія – сторінка, яка містить базові речі для користувачів непрограмістів або користувачів, які не дуже в лапках дружать з комп'ютером. Ця сторінка може бути зайва, тут може бути забагато інформації, але раджу всім прочитати, зрозуміти деякі фактори, деякі терміни навіть, я б сказав, щоб зрозуміти потім, пізніше, в тих чи інших системах, які ви маєте. В мене є така адженда, я пройшовся по деяких сайтах з тих всіх, якими я користуюся, і в більшості, якщо сайт серйозний, інтернет-сторінка серйозна, то вони мають методи безпеки, тобто що я маю на увазі підмають. Вони розробили методи безпеки для користувачів цих сайтів, дають можливість користувачам включити цей метод безпеки і успішно використовувати з часом. Деякі сайти не мають цього з тих чи інших причин. І це в першу чергу пов'язано з тим, що, можливо, сайти чи інтернет-ресурси не мають так багато проблем з безпекою. Тобто рідко хтось там пробує взламувати акаунти, хакерські атаки робити на ті сайти і так далі. Детально пройдуся по першій групі, друга група просто додам до відео як список, але обидві групи можна розширювати, багато різних є сайтів, які навіть мені невідомі, але я хотів сконцентрувати увагу тільки на, власне, можливості убезпечити свої акаунти. Причиною, в принципі, до цього стало нещодавна моя участь у відновленні доступу до Facebook-профілю. І попередньо я ряд речей, ну скажімо так, сам досліджував і для себе, і для своїх профілів, для когось інших профілів, щоб допомогти їм. Так чи інакше, інформація зібралась і вирішив поділитися. Почну з Gmail, точніше з Google. Тобто фірма Google, коли створювала свої всі продукти. В даному випадку найбільш відомими є пошта Gmail, YouTube, користувачам Android Play, календар, звичайно, але ну, календар всюди є. Google Drive також відомий сервіс або послуга користувачам, які мають Google аккаунт. Відповідно, про що це йдеться? Не про кожну цю систему, що в ній прийдеться вам щось робити. А Google зробив так, що ваш один аккаунт, ваш один обліковий запис має доступ, з допомогою нього ви маєте доступ до всіх інших продуктів. Їх там є декілька, не всі я навіть використовую, але щоб зрозуміти, то достатньо налаштувати свій обліковий запис досить безпечно, і тоді можна надіятися в тих всіх системах, що все буде добре. Я пройдуся по декількох сайтах, і не у всіх сайтах буде однаково.
Але хочу показати, що різні сайти, як мінімум, вони дають двохфакторну верифікацію чи аутентифікацію. Мається на увазі, що подають номер телефону, тобто зв'язок через SMS або програмку. В даному випадку показую екран Гугла. Я нещодавно додав, крім, як тут видно внизу, підключений мій номер мобільного телефону, також програмка, про яку я розкажу чуть пізніше. Також можна згенерувати 10 одноразових кодів, які можна навіть скачати собі на комп'ютер чи на телефон і один раз ними скористатися, якщо ви забули пароль або вас взломили, хакнули. І таким чином ви будете мати можливість відновити. І от буквально звичайно, Google має свою програмку, і коли ви, наприклад, логуєтеся до Google, то програмка вам показує, що ви, наприклад, зайшли з нового пристрою. Підтвердіть там, свайпнувши вправо, повідомлення з програмки на телефоні для Gmail чи інших продуктів Google. Тобто це оцей другий підхід. Google Prompts. After you enter your password, Google Prompts are securely sent to every phone where you sign it in. Just tap the notification. Оце tap notification, це я казав про свайп згори. Бо там можна його свайпнути вправо, то автоматично приходить програма, або просто тапнути на notification і також відкривається програма. To review and sign in. З Google так і є. Там ти коли тапаєш, приходиш в програмку і там пише, це точно ви були логувалися там-то і там-то, з такої-то операційної системи, з такого-то браузера і так далі. І ви там клікаєте або Yes, або No. Все. Останнє, що я додав, це є електронний ключ. Власне, сам особисто був здивований, що це можна. І на даному етапі можу сказати, що в Гуглі найбільш широкий метод захисту. І інші системи подібне мають, але поки що тільки Google може, чи він, ну вони, фірма, мають технологію для приєднання айфона як електронного ключа. Тобто в даному випадку я певною методикою, вона не складна, але маючи айфон, можна підключити до Гугла. Що це означає? Як це практично використовується? Давайте почнемо з смс-ки. Принцип такий самий всюди. Якщо ви подали свій мобільний номер, підтвердили, тобто ви перший раз додали свій номер, на номер прийшов код, там 4, 6 чи 8-значний, тоді це означає, що ви додали ваш телефон до вашого Google аккаунта, і відтепер цей телефон буде використовуватися для того, щоб туди присилати коди, коли ви будете логінитися з іншого місця. Або, звичайно, логічно, якщо би хтось пробував хакнути ваш номер, ваш аккаунт в Google.com, тоді вам прийде на смс-кою, прийде на цей номер код. Відповідно, якщо це не ви, то ви зрозумієте, що вас пробують зломити. З бекап-кодами, тобто з одноразовими кодами, принцип той самий. Тобто, якщо ви, наприклад, не маєте з собою телефону і не можете отримати смс, або поза зоною, десь там в роумінгу, чи в іншій державі, чи смс-ка довго не приходить, то ви можете скористатися одним із 10 кодів. Тобто так само, коли ви будете логуватися, там у вас система буде питати, а тепер, крім логіна і пароля, введіть код, підтверджуючи вашу особу, то ви копіюєте собі один із 10 тих кодів, один раз тільки можна його скористатися, тобто максимально можете скористатися 10 разів різними кодами, але ті коди можна потім перегенерувати. І ви залогінитесь до свого профілю. Подібно працює програмка. В даному випадку я використовую Authenticator App від Google, і це є програмка, яка доступна для Android, а також доступна для iPhone. Але на одній із систем я побачив, що є поради іншим програмам. Я лінки додам,
до опису до відео можна дослідити детально, хто захоче. Переклікаю просто. Це є аутентикатор аплікація від Microsoft. Інша програма називається Use the Last Authenticator. По логіці так само. SMS-ки, One-Tap Push Notification. Ті коди, звичайно, завжди базуються на часі. Тобто вони живуть тільки одну хвилину, здається, або регенеруються кожну хвилину, а живуть годину. Тому в даному випадку, наприклад, я це відео знімаю 4 липня 17:51, і поки я це відео сформую, згенерую, додам додаткові якісь фотографії, пройде вже година, і всі ці коди, які тут будуть пробігати десь на моєму екрані, вони вже будуть невалідні, не дійсні, не дієві, якщо би хтось хотів ним скористатися, навіть я, якщо би хотів скористатися. Ще одна програма GitHub AUSI, якщо я правильно вимовляю. Я її не використовував, але GitHub аккаунт я маю. Власне, звідти я знайшов інформацію. Спробую підключити. По принципу, напевно, що так само, але, ну, кажу, не було потреби. І ще одна програма Use One Password, Use Один Password. Так само можна засканити код, автоматично підключається і так далі. Зараз я з телефона не можу показати. Може, я додам фотографії пізніше, як це встановлюється, але принцип такий, що ви скануєте код, який генерується на сайті, і потім на базі цього коду програмка підключається, генерує інший код, простий цифровий. Ви вже той цифровий шестизначний код копіюєте, вставляєте в тій системі, де логуєтесь, і таким чином процес проходить. На одній або на двох із цих сайтів я спробую це підключити, тільки не знаю, чи вдасться мені показати екран. Тож, повертаючись до Google, до аккаунту в Google, з SMS-ками пояснив. Зараз не можу показати, бо мій номер вже використовується для мого аккаунта, тому якби для другого не дозволиться, а іншого номеру я не маю мобільного, тому трошки ускладнює мені показати, як це працює. Але запевняю, це процес не складний, тільки треба мати дійсний телефонний номер на дійсному телефоні, щоб там був доступ до GPRS, до Edge, до LTE, до інтернету загалом. Можливо, для смс-ок не треба інтернету, але якщо йдеться про автентикатор програмку на айфоні чи на андроїді, то там треба буде інтернет. Добре, тоді з Google завершуємо. Це є Google всім відомий сервіс, і в більшості випадків люди використовують Gmail, тобто електронну пошту. Я тут паралельно підключу для іншої своєї пошти Укрнет. Давайте спробуємо. Зараз я в своїй програмі відкрию, в айфоні відкрию програму, додам свій особистий аккаунт. Зараз я сканую цей QR-код з сторінки. Тут же він мені генерується, додається в програмку і починає кожної хвилини генерувати код. Можна ввести код вручну. Деколи, якщо я зараз клікну, тут появиться, здається, 8 чи 12-значний код, буквенно-цифровий, який можна ввести вручну в програмці. Я це не робив ні разу, бо завжди сканується цей QR-код, це дуже вигідно. Але зараз клікнувши продовжити, то тут якраз очікується код. І я зараз уже дивлюся, в мене другий чи третій код згенерувався, і я його вводжу. Сам факт, що на відео зараз шариться скрін і цей код видимий, маленький ризик є, але наголошую, ці всі коди будуть уже невалідні, недійсні, як мінімум за, ще маю 25 секунд, за хвилину цей код генерується, але цей код ще буде жити годину. Тобто після години вже всі коди, які згенерувалися, вони вже пропадають. Зараз я, по ідеї, маю завершити цей процес. І, ну, трошки Укрнет щось дуже довго це робить. Ага, ну добре, значить я не встиг з кодом. От, власне, мені перегенерився новий код 851302. Бо довго говорив, і 851302.
3.02. Продовжити. Добре, тепер швидко вийшло. Це є Укрнет. Це моя пошта в Укрнеті. Вибрати контакт для одержання коду підтвердження дій у налаштування безпеки, якщо ви не матимете доступу до автентифікатора. Це означає, що якщо якимось чином у вас втопився телефон, поломився, ви не маєте до нього доступу, навіть якщо там є інтернет, навіть якщо там приймаються смски, ну, припустимо, екран невидимий, різне буває, тоді вам на ваш резервний імейл, а я беру до уваги, що кожен імейл, коли ви створюєте, то ви маєте як мінімум один резервний імейл, альтернативний, підключений для різних отаких безпекоорієнтованих операцій. В моєму випадку два прив'язання. Якщо б було 3, 4, 5, вони б всі тут були, і ви б могли вибрати радіобатоном тут зліва клікнути. І після цього, як я клікну «Продовжити», то це буде для мене означати, що якщо я не буду мати доступ до телефону, або ненароком телефон у мене вкрадуть, він пропаде з якихось причин, то тоді код мені буде приходити на мій джімейлівський аккаунт. Це сесія, інші коди, не знаю, тут можна вже не говорити. Добре, перейдемо далі. В мене також є тестовий імейл. В мене є також тестовий імейл в системі Mail.ru. На моє здивування, в цій системі також, звичайно, крім двофакторної автентифікації, вони навіть мають підключення до електронних ключів, звичайно, і відбитків. З усіх систем, які я зараз на даному етапі користуюся, то відбитками користується, можливо, Safari, мається на увазі Apple Account, Apple ID, і коли ви логуєтеся на MacBook або на iMac, там є відповідні кнопки, до яких ви прилаштовуєте ваші відбитки. Тобто, коли ви настроюєте там 2-3 пальці своїх, то ви можете розблоковувати, логінитися, підтверджувати платіжні операції відбитками пальців. Тобто, це я знав, що там воно завжди існувало. І в мене із телефоном, з айфоном було довший час різні там підходи, але було в MacBook, там в новому MacBook було. І тепер от я недавно купив новий iMac, і на клавіатурі там є окрема клавіша для відбитку пальців. Тому для мене, чого я кажу, що я здивований, з усіх систем Mail.ru виходить поки що досить продвинута. Дана платформа і так була досить продвинута, бо багато навіть людей в Україні, україно- чи російськомовних, створювали собі пошти саме в Mail.ru, а Gmail.com не був для людей поширений. Я чисто по часу я почав з Укрнет, потім Gmail, бо вчився до свого часу, і Mail.ru для мене не був невідомий. Я використовував Rambler.ru, дуже подібна система до Mail.ru, навіть не так, дуже подібна система до Укрнету, до платформи, де можна теж було створювати пошту. Тому я зараз не можу, двофакторну я включив, тобто якщо ми подивимося, то вона в мене включена, номер підключений, подібно як з Гуглом, резервні коди також формуються, я їх можу собі скачати, я можу вимкнути, до речі, не то, що я можу, коли я би хотів зараз навіть налаштувати електронні ключі або відбитки пальців, то я буду змушений виключити двохфакторну стандартну верифікацію. Зараз тут може, там тут буде повідомлення. Ви можете входити до канала. Це про ключа, про ключ. У мене зараз цього немає ключа. Відбитки. А з відбитком ви можете входити в канал відбитки, якщо у вас є вбудований. Так, сканер у мене зараз є. Для кожного браузера буде потрібно вказати вхід, але там буде повідомлення. Ага, недоступно користувачам з підключеною двохфакторною автентифікацією. Тобто мені треба би відключити стандартну двохфакторну автентифікацію. І якщо б я хотів включати ключі або відбитки пальці, ну тоді би можна було. Так що можу сказати, що Mail.ru добра система на рахунок безпеки. Той факт, що це є російський домен, це інша тема.
Але по методу безпеки ця платформа, я б сказав, рівняється до Гугла. За винятком тільки тої різниці, що Mail.ru не показує, що можна підключити iPhone. Але я догадуюся або припускаю, що тут, в цьому відділі, розділі, там, де можна підключити USB і NFC, це якраз є про iPhone. Тому що зовнішній пристрій iPhone, він комунікує з Гуглом, так якби себе репрезентує ключем, він комунікує на підставі NFC, не пам'ятаю, чи це порт, чи це API, чи це платформа, не пам'ятаю. Але я знаю, що це, власне, з телефонами зв'язано. Коли ви хочете налаштувати свій телефон, щоб ним оплачувати платіжні операції, наприклад, з Apple Pay чи з іншими картами безпровідними. Ну і USB це, звичайно, про ключ, про цей зовнішній ключ. А Bluetooth ключ, відповідно, це частково пов'язано з тим методом для iPhone. Тому що, не знаю, чи тут буде показано, але там на початку, коли я налаштовував ключ, де iPhone як ключ для Google, там писало, що якщо ви хочете, коли ви хочете розблокувати свій телефон і залогінити, ні, не телефон, а аккаунт, і залогінитися в аккаунт, то поставте телефон поближче до комп'ютера. Bluetooth це не так, як Wi-Fi. Він має певні обмеження. Хоча і Wi-Fi має обмеження по відстані, але Bluetooth має ще менше обмеження по відстані. Тому я не впевнений, чи iPhone підключений до Google через NFC, чи через Bluetooth, чи і через то, і через то. Просто я не копався так глибоко саме в цих деталях, як це працює. Але порівнюючи Mail.ru, Укрнет і Google.com як платформи, які надають можливість створення пошти, то в Mail.ru досить непогано зроблена безпека, методи безпеки для того, щоб люди користувалися. По замовчуванню, звичайно, ніхто не користується, бо це виключено. Треба самому піти і налаштувати. Так, наступна система в мене включена Outlook.com. Це є пошта чи платформа від Microsoft. І чого я маю тут емейл? Ну, бо так виглядає, що я дуже багато емейлів маю, але в кожній платформі я маю емейли з певних причин. Багато базових сервісів я використовую на базі Gmail пошти. Деякі сервіси використовую на базі Укрнет. Рідко використовую Mail.ru, хіба що для тестових аккаунтів, наприклад, в Фейсбуці чи якихось інших тестових соціальних мережах. І потім я їх видаляю, просто щоб не замусорювати. Чисто для тесту. А Outlook я використовую для доступу до систем Azure. Чисто як програміст, який не на роботі, а собі особисто деколи там щось хоче чи купити, чи налаштувати якийсь сервіс, чи нехмарні якісь диски купити, докупити і так далі. Тобто через Microsoft і Azure це можна використовувати. На рахунок безпеки, то так само подібно. У вас є пошта, у вас є резервна пошта, у вас є номер телефону. На номер телефону, звичайно, приходить код, коли ви пробуєте залогінитись. І по замовчуванню двохфакторна верифікація чи двохкрокова верифікація не включена. Вам треба її включити. Знову ж таки, ввести свій номер, підтвердити першим кодом і потім всі наступні логіни до вашого xyzoutlook.com імейла будуть питати вас код. Тобто, знову ж таки, наголошую, це найкращий на даному етапі метод убезпечити свої різні інтернет-ресурси, бо без цього є більша ймовірність, що вас можуть зламати. Доступ до пошти чи до соціальних мереж можуть вгадати код, можуть навіть підсунути вам фішинг-лінк, на який ви можете клікнути і так, в лапках говорячи, виудити пароль, який ви введете на сайті, а будете думати, що вводите там, де треба. Так чи інакше, маючи ще додатковий метод безпеки через телефон чи через програмку, це набагато є безпечніше для користувачів. Добре, йдемо далі.
GitHub – це є технічна система, вона відома більшості програмістам. Я використовую для збереження кодів своїх проєктів, які я роблю для себе, для цікавості чи для комерційних, хоча я їх ще не маю, але можна. Також на GitHub в мене є інший профіль, який є робочий тільки. І ним я користуюся на роботі. Це на моїй новій роботі ми працюємо на GitHub. Але це інший профіль, там інший мобільний номер, інший імейл, інший метод безпеки і так далі. Але принцип такий самий. Тобто в даному випадку в мене налаштовано аутентикатор програмка. Тобто, якщо я буду логінитися до цього сайту, то мені в програмці буде генеруватися код, і сам сайт буде мене питати: введіть код після пароля. Тобто це додатково. Звичайно, що логін, пароль – це якби базові речі, але після того ви підтверджуєте свою особу. Security key – це знову ж цей електронний ключ, фізично якого в мене зараз немає. SMS-номер. Можна вписати тут свій номер і будуть приходити смски. Нюанс, з яким я стикнувся з GitHub, трошки незручний і навіть не інтуїтивний, бо більшість систем дають можливість паралельно налаштувати, а і то. А в GitHub якось так виходить, що або то, або то. І от якщо я зараз налаштую номер, то мені прийдеться відключити аутентикатор аплікацію. Більше того, всі коди, які зараз десь там в мене згенеровані і збережені, 10, то вони пропадуть взагалі відразу. От, до речі, пише, 28 квітня я їх скачав, і перегенеруються 10 нових кодів. Не то, що це погано. Це з одної сторони добре, але ну я якось трошки очікував, що GitHub мав би зробити дозвіл паралельних методів. І я планую купити ключ, тому що я його купив, вже чекаю. І коли я підключу тут його до GitHub, то я не знаю, чи будуть вони конфліктувати тут між собою чи ні. Трошки ну не очікую, що в GitHub саме так. Це не є, наголошую, це не є проблема, але я очікував, що це буде паралельно. Recovery token – це трошки для мене ще невідомо, але давайте, може, тут є деталі. Ага, це ось Facebook, The Simple. Це щось подібне у Фейсбуці є. Facebook зв'язаний з іншими програмками, такими як Spotify, Skype і ще щось. Може, то якраз там GitHub був. Тобто це токен, це такий також електронний ключ, але який довіряють тільки програмкам між програмкою. То в даному випадку це є GitHub і Facebook, і цей код не може бути не може бути використаний в якійсь іншій програмці, наприклад, в програмці там, не знаю, Privat24. Там той код не запрацює. Навіть якщо там є цей принцип, але там він не запрацює. Чи, наприклад, в даному випадку цей код для Фейсбука, але в Скайпі він не запрацює, бо просто ну, є певні технічні домовленості між цими двома сервісами. Мені подобається загалом, як це тут зроблено в GitHub, тільки не очікував знову ж таки, що не можна паралельно. Може, я ж десь там протупив, буду пробувати десь пізніше включати-виключати знову. В мене також є інша система в Bitbucket. Це подібна система до GitHub. Там я тримаю також проекти свої, але ну, такі, скажімо, не то, що приватні, не то, щоб я там хотів сховати, але вони або дуже простенькі, або тривіальні, і вони, ну, скажімо, не варті того, щоб бути на публічному коді. Зараз я, от, власне, налаштовую це собі для себе, бо не було в мене. Знову ж таки, видно цей QR-код. Наголошую, він буде активний хвилину, максимум годину буде жити. Оцей конкретний ключ, ну, не знаю, він також регенерується і навряд чи не можна скористуватися пізніше. Але от зараз тут я ввожу, а вже зараз секунду, бо вже вигасить. От є новий код 076 106. Наголошую, ці коди живуть дуже короткий час, тому переживати немає сенсу. 076 106, добре. Так, almost ready, check your email. Ну, check your email я зроблю пізніше, там треба буде, напевно, щоб підтвердити, щоб я зараз не показував це на екрані. Але принцип, як бачите, знову ж таки, той самий, дуже простий. npmjs.com – це окремий сайт, який притаманний тільки певним програмістам, фронтенд-програмістам, які використовують Node.js і npm.
Для всіх інших користувачів ця система буде не актуальна, ну, не потрібна. Але я хотів просто показати, що багато систем мають двохфакторну автентифікацію. І от я буквально пару годин тому налаштував собі в NPM. Конкретно, хто знає, що таке NPM, то це означає, що якщо я буду логуватися, я зараз, в принципі, це не зроблю, бо в мене, здається, не цей, в мене немає налаштовано NPM login. А може, я зараз перевірю. Ну, в принципі, є, але там є нюанси з паролем. Зараз я подивлюся, чи. Ні, пароль не показують. А я і пароль не пам'ятаю. Окей, ладно. Пароль, якщо я введу, потім мені прийде. Я вже не пам'ятаю, чи тут була смс-ка чи програмка. Прийде підтвердження, я впишу код. Зараз буду пробувати, чи тут я буду вводити код, чи якось інакше. Але цікаво. І що це означає? Це означає, що. Це безпечний метод для того, щоб убезпечити себе, свій аккаунт на NPM, щоб ненароком хтось, наприклад, на старому комп'ютері випадково зайшов в NPM логін і запаблішив мій компонент, тобто мій Андрія Лундяка, не хотячи, думаючи, що то буде його. Або залогіниться під моїм ім'ям і буде щось робити, типу там пабліш інших компонентів, потім вийде з підмогою імені. Ну, тобто це от такі от нюанси, і отримуючи код, можна цього уникнути. Інша система, яку я згадував, можливо, людям відомий Amazon як сервіс, як платформа, AWS або AWS сервіс. Тут є багато речей, яких я навіть боюся деколи, але конкретно Multi-Factor Authentication тут майже так само влаштовано. Різниця тільки та, що коли ви доходите, я не клікаю, бо там є код, який, ну, не бажано показувати. Ви доходите до введення цього коду, ви скануєте QR-код з сторінки, і вас Amazon питає два коди. Тобто це ознак, це навіть доказ, що ті коди, які у вас генеруються в програмці, вони регенеруються кожну хвилину, але живуть годину. І Amazon питає два коди. Це поки що з усіх систем, які я зараз показую і порівнюю, це поки що одна система, яка вимагає два коди. Тобто ви маєте побачити новозгенерований код для вашого профілю в Амазоні. В програмці автентикатор, ввести його там. Там буде друге поле, воно буде деактивоване, воно буде чекати, щоб ви ввели число. Дочекаєтеся, щоб пройшла хвилина, згенерується другий код на програмці, і вже його введете, і тоді аж зможете засабмітити, підтвердити цілу форму. Не складно, але чомусь Amazon вирішив робити це з двома кодами. Наголошую, коди регенеруються кожну хвилину, живуть до години. Інстаграм. Нескладна система загалом і досить простий метод двохфакторної автентифікації, власне, тільки SMS і автентикатор аплікація. Ну, бекап-коди, вони також є, вони майже завжди є з усіма методами, тільки бекап-коди формуються для вас тоді, коли ви включили один із цих методів. Тобто базові методи чи фактори два: SMS-ка і програмка. Якщо у вас нема програмки, то ви скористаєтеся кодом з SMS-ки або vice versa. Наступна система Dropbox. Це система для шарінга, для удоступлення файлів. В мене аккаунт, ну, якби вільний, фрішний, неплатний, тому в мене обмеження там, не пам'ятаю, на 4 гігабайти вроді. Чи на 2, так тут пише, не пам'ятаю. Але так чи інакше, в налаштуваннях до аккаунта, в табі безпеки чи security, є також двохфакторна. Двокрокова верифікація. Вона в мене включена для телефону. Бекап метод я тут бачу не додав. Зараз не хочу клікати, бо зараз генеруються коди. Ті коди живуть довго, вони одноразові, але
ними може хтось скористатися, якщо би я зашарив скрін і це показав. Recovery codes, напевно, що подібно як з recovery токенами, теж пізніше попробую. Security keys, це оці USB-флешки, які підключаються. Спробую зробити окреме відео для цього, хоча там нічого складного, просто вставляєш флешку і програма шукає. Trusted device, ну, це пристрої, які довірені чи мають довіру до цієї програми. Це працює так, що коли ви заходите на вашому телефоні, на вашому MacBook, наприклад, і так як в мене, я зайшов на iMac, то на iMac мені вже Dropbox сказав: чувак, сорян, але твій профіль, оцей базовий, він підтримує тільки два пристрої. А в мене якраз і було, чи три пристрої. Старий iPhone, новий iPhone і MacBook. Тобто я вже вичерпав ліміт, я не знав, або забув. А четвертий девайс, це от був iMac, і вже тепер Dropbox у мене не запускається. Тобто я логінюся, він мені каже, ти логінишся на четвертому девайсі, докупи ширший план, або видаль якийсь один девайс. Швидше за все, я видалю якийсь девайс, просто цим ще не зайнявся. Браузер, ну, історія доступу до сайту, це вже окрема тема. Загалом досить також непогано. Якщо давайте зробимо рейтинг. Google, я би сказав так, Mail.ru, Outlook, що там було? Ну, також. Тут security, а ні, є security, чи ні, то не security ключ. Тут ключі. Ну, мені здається, що також там є ключі. Я би поставив так. Dropbox я би теж тут поставив. А, GitHub. Добре, GitHub іде саме швидше. Bitbucket. Ну, там простенька система. Десь така сама. Ні, навіть простіше, як в Dropbox. Потім Amazon. Ну, я коливаюся між Amazon, бо там я знаю, що там може бути більше можливостей. Я поставлю тут, але я просто не дуже багато користуюся Amazon. Outlook, ну, теж непогано. Три смски, ну, хай будуть разом. NPM також проста, там тільки одна система. Тут також просто, тут тільки два. Ну, хай буде поки що так. Наступна система у мене Twitter. І тут подібно, тобто, але подібно, як і попередня система. Але плюс, наприклад, в порівнянні з GitHub, що тут можна використовувати паралельно і text messages, тобто смски, тобто мені може прийти код на через смс-кою на телефон, і паралельно можна налаштувати зв'язок з програмкою, про яку я згадував раніше. І ви можете або то, або то. Плюс також можна підключити електронний USB-ключ. Тоді поставимо це десь, напевно, що аж тут. Бо я не знаю, чи є ключ в Амазоні. Ну, мусить бути, тому я подивлюся. Бо тут, наприклад, нема ключа, тут нема ключа, електронного ключа. Тут тільки смс-ка і навіть, мені здається, програмки немає. Тут також. Окей, хай буде так. То, вертаючись до Твіттера, нічого складного немає. Там так само вводите свій номер, підтверджуєте перший раз кодом, і всі наступні логіни до Твіттера з будь-якого сайту завжди будуть питати вас код. Трошки інакше працюють системи, які мають можливість зберегти браузер. Здається, це було... Де ми останнє дивилися? В Дропбоксі. Веб-браузер. Мені здається, що тут. Тому що от зараз я можу видалити... Точніше, коли я зайду, залогінюся до Дропбокса і скажу «Запам'ятай мене», то він мене запам'ятає. І от конкретно ця сесія – це... з macOS на MacBook'і, і останній раз я був 13 днів тому, так. А поточна сесія, в якій я зараз залогований, це з macOS на iMac'у. Я знаю ці дві сесії. Якщо я зараз піду на MacBook і попробую відкрити Dropbox, то він вже не буде мене питати про код. Хіба би я вилогінився сам, тобто клікнув би sign out чи log out, і потім наново, коли заходив, то тоді би питався код. Або якщо б я звідси з iMac'а видалив цю сесію, пішов туди і оновив сторінку, то сторінка вже б втратила сесію і наново питалось би логін. Так що теж досить непогана
система на рахунок безпеки в Дропбоксі. LinkedIn. LinkedIn – це система, це соціальна мережа, але професійна. Якщо ви її ще не знаєте, але шукаєте роботу, чи ви працедавець і шукаєте людей, чи ви шукаєте роботу, то в цій системі можна залогуватися, створити свій профіль. Робочий, звичайно. Тут, стараються люди не кидати там котиків, песиків, бо це не для цієї мети система зроблена. Але двохфакторна верифікація тут, можна сказати, проста. SMS-номер я налаштував. Your phone number helps in account secure. Helps also, you can always decide. Не пам'ятаю, що буде за цією кнопкою Change Verification Method, але Change на інший номер, то це просто. Але якщо там є програмка, просто не хочу клікати, щоб ненароком щось появилося, то, що я не хотів. Але навіть якщо там є програмка, то треба... Давайте я гляну в себе на телефоні, може я це вже робив. Дивлюся в себе на телефоні, чи в мене є підключений аутентикатор до LinkedIn мого. Ні, вроді немає. Ні, немає. В принципі, можна клікнути, якщо щось то виріжу. Добре, значить, власне. То, в принципі, той самий прикол, який був з GitHub. Можна вибрати або то, або то. В LinkedIn виходить так само. Якщо я зараз вибираю Authenticator App, зараз заодно і провіримо. Так, це пароль до LinkedIn. Підтвердити особу. Так, тут я собі додаю свій personal account. Сканую QR-код. Наголошую, він буде дійсний досить короткий час. Потім ввожу код шестизначний. 7629. 7629 і все, зроблено. Тобто всі наступні рази, коли я буду логуватися з різних пристроїв, то приходити буде мені повідомлення в Authenticator програмці і звідти я вже буду брати код. Але як бачите, в чому... не прикол, звичайно, але знову ж таки, я не очікував. Я хотів би, щоб було і то, і то. Тобто і смс-ка, і програмка. Як бачите, в мене було смс настроєно, налаштовано. Тепер у мене тільки програма. Це не є велика проблема. Програмку навіть може в якійсь мірі вигідніше. Крім того, сам LinkedIn має свою програму. Тобто LinkedIn програма для iOS, тобто для iPhone, або для Android-телефонів. Наступна система WordPress. Працює система так, що на сайті WordPress ви налаштовуєте двохфакторну автентифікацію, вводите свій номер, телефон, щоб туди приходили коди, або підключаєте програмки. І якщо у вас є програмка самого WordPress, то коли вам приходить код, то вам випадає повідомлення, попапчик такий згори. Типу, програма WordPress бачить, що користувач пробує залогінитись на сайті такому-то, на браузері такому-то, підтвердити, там свайпнути вправо, якщо це ви. Тобто ви через програму самого WordPress, знаючи, що WordPress уже налаштований на двохфакторну аутентифікацію, ви можете зразу підтвердити. Я ще не знаю, як це працює, тому що в результаті код мені не треба вводити, і в результаті виходить, що код якось сам доступний через програму чи між програмками. Я ще це не дослідив. Але факт того, що працює це у WordPress, здається, ще десь працювало. Окей. Ключі тут є, бекап-коди є, навіть application passwords. Якщо я не помиляюсь, то це є. Шкода, що тут немає списку. Application, так як я згадував раніше за GitHub і за Facebook. Тобто деякі з
платформи між собою співпрацюють технічно. Skype з Facebook. Ну як, вони не співпрацюють, у них немає ніякої там бізнесової речі. Просто це технічні зв'язки одної платформи з другою. Такий хендшейк, негласне рукопожаття. Найближче то, що я можу вам по-українськи сказати. Але це є технічні методи пов'язування різних платформ. Я надіюсь, ви вже бачили, що можна, наприклад, залогуватися до чого? До якогось сайту, де можна ввести Facebook свій аккаунт, або свою пошту, або Twitter, або Instagram. Тобто це є міжплатформенні зв'язки для того, щоб людям полегшити життя, щоб люди не створювали і не запам'ятовували паролі до всіх систем, а, наприклад, мали тільки Gmail чи тільки Facebook і з тим профілем всюди заходив. Але тут от в WordPress виходить так, що можна підключити, написати назву. Наприклад, я попробую. Ну, я не буду нажимати кнопку Generate, ну, щоб просто паспорт не згенерився і ми не побачили. Ви не побачили, але для тесту, типу Slack. От я би хотів, наприклад, може створити пароль для Slack. Якщо я нажму Generate Password, то згенерується паспорт, пароль, який буде тільки для співпраці WordPress з Slack. Ну, припустимо, у Slack там може бути плагін до WordPress, типу повідомлювати Slack. Це Instant Messenger, подібно як Messenger від Facebook, чи Viber, чи Telegram. Повідомлювати про свіжо додані коментарі в WordPress, в вашому блозі. І ви хочете під'єднати ваш WordPress з Slack. Я такого не робив, але я просто знаю, що таке точно можна зробити. І тоді цей пароль буде призначений тільки для цих двох програм. І така штука, такий метод безпеки є, напевно, що це оце recovery token, то, що ми говорили про Facebook в GitHub. Тоді, як мінімум, я поставлю більше як Twitter, backup і temporary. Ну, теж класний підхід, набір методів. Ну, точно краще, блін, вони всі класні. Всім одне місце можна дати. Так, тут ми були. LinkedIn ми проговорили. WordPress пересунули по рейтингу на вище. Йдемо далі. Декілька систем в мене є взагалі іншого спрямування, тому ви можете просто їх не знати. Але конкретно люди, які займаються генетикою чи генеалогією, чи дослідженням родоводу, вони можуть знати конкретний сайт Ancestry.com, і буквально недавно у них появився власний метод двохфакторної верифікації. Але, наскільки я зрозумів, то в них однофакторна, бо в них тільки імейл. І в мене підключений імейл, тобто я ввів імейл, мені прийшов лінк, я на нього клікнув, підтвердив. І тепер, якщо я вилогінюся з Ancestry.com, sign out, і потім буду пробувати логінитись наново на новому пристрої. Ну, на новому пристрої завжди з нуля, але якщо б я тут вилогінився, то відповідно потім буде система мене перепитувати про код, який буде генеруватися імейлом. Це, скажімо так, найбільш простіша версія однофакторної провірки, верифікації чи аутентифікації особи. Я би, ну, поки що залишається на самому останньому кінці, десь між LinkedIn. В Інстаграмі можна два, в Твіттері можна два. Давайте поставимо так. Ключ тут теж один, тут здається один, тут можна два. В LinkedIn тільки один, ну або то, і тут в Ancestry також один. Контакт метод от мобайл фон. Я не пригадую, я здається дивився, там телефон не можна підключити. А, disable, then re-enable and select mobile. Ясно. Ну то подібно так само, як в LinkedIn. Тобто або то. В даній ситуації в мене є імейл. Якщо б я це зараз, ну, можна спробувати, але мені треба відключити це.
замість того я зроблю, я підключу, покажу, як я підключаю для MyHeritage. Виявляється, по-перше, я не знав, що воно тут є. Мені не дуже сильно було треба. Але раз воно є, раз я цим питанням зайнявся, то я собі зайшов і дивлюся, і тут ця штука є. Enable two-factor authentication. Там є меседж, можна почитати, але там, ну, якщо комусь буде цікаво, що це є, власне, це на Вікіпедії можна прочитати. Someone knows your password. MyHeritage implementation requires you to designate a mobile phone. Власне, що будемо робити, або автентикатор програмку, and connect it to your account. Anytime you log into MyHeritage from a new device, and periodically you will need to enter a six-digit code. То, що, власне, всюди повторюється як мантра. Кожен раз, коли будете логінитися, шестизначний код. Будете отримувати або через смс-ку, або через програму. Так, здається, цей пароль. Ну, давайте зробимо через програмку. Я, здається, ще цього не робив. Програмка, програмка. Ось моя програмка. Пізніше додам скріни під цей період, але ну, вони майже всі однакові. Це просто назва аккаунта і код, який постійно регенерується. Так, я сканую код. Код засканований. Тепер так, якщо встигну, 060813. 060813. Там був чекбокс Trust this device. Надіюся, що MyHeritage додасть список пристроїв десь там в себе і буде пам'ятати, і другий раз на MyHeritage не буде питати. Це я так припускаю. Зараз можемо провірити. Так, значить, включено two-factor enabled. І відповідно, якщо би я хотів зараз переналаштувати і включити SMS-ки замість програми, то я би мусив знову ж таки відключити і перепідключити наново. Якщо б я зараз відкрив там Оперу чи Safari, а на них я не логінився на MyHeritage, то там, ввівши імейл і пароль до MyHeritage, наступним кроком було б перепитування коду. В Хромі, який я зараз показую, він ну, пам'ятає просто. Не він Хром, а MyHeritage пам'ятає цей пристрій з браузера Хромі, тому він не перепитує. Дивлюся на скрін на цей, зроблю скріншот пізніше, покажу. Дивлюся, що на програмці з MyHeritage не розпізнала, програмка не розпізнала MyHeritage як dedicated, призначений сервіс. Бо в більшості випадків, наприклад, Facebook, Bitbucket, LinkedIn, навіть NPM, він сам визначає, вона, програмка, сама автоматично визначає, яка це аплікація. І надає ім'я. А от з MyHeritage вийшло так, що додалося просто слово Gmail. Ну і мій Gmailівський аккаунт, як логін до MyHeritage. Тобто там є, звичайно, змінити. Це чисто для розрізнення, бо, скажімо так, якщо там є ще іконка, логотип платформи, то добре. А деколи буває так, що без логотипу, просто маленька іконка і всі однакові. Ну, бо коли ви шукаєте код, коли ви будете логінитись, будете шукати, то хочеться одразу прийти до свого, до пункту, в списку, де би ви розуміли, що це код саме для цієї програми, бо їх там у вас буде багато. В моєму випадку вже тут біля, не знаю, 30-35. Добре, і напевно, що остання система – це booking.com. В мене зараз не налаштовано, спробуємо налаштувати для booking.com, і я бачу, що тут тільки телефон. І немає.
немає підключення програмки. Відповідно, мені приходить смс-ка, саме стандартна, олдскулова смс-ка, код 575 311. Ні, 2-1, 2 одиниці. 575 3-1. Так. Знову ж таки, цей код буде жити максимум до години, так що і так тільки можна один раз скористатися. І от і нема тут можливості підключити програмку. Не то, що мені дуже треба, але от порівнюючи оці всі системи, які ми зараз подивилися, то Booking.com, в даному випадку система для резервації різних там готелів, хостелів, апартментів і так далі. Ну, також важлива система для користувачів. Якщо ненароком вони втратили доступ чи їх спробували взламати, ну я би додав тут, скажімо так, небагато. Але як програміст, я пам'ятаю, ми робили всякі отакі MFA, Multi-Factor Authentication, то, чесно кажучи, там є нюанси технічні, які як програмісту мені не дуже хотілося кодити. Там, ну, просто ну, не люблю я ті речі. Але як користувач систем, я просто тепер, дивлячись на то, як люди легко втрачають доступ до Фейсбуку, я тепер просто розумію, як тільки є можливість налаштувати собі безпечні методи, то налаштуй сам собі, налаштуй комусь і популяризуй, щоб це люди робили. Звичайно, може це бути трошки забагато. Скажімо так. Можна дуже обсесивно до цього відноситися і переживати, що з усіх боків на тебе там, не знаю, теорія змови і тебе всі хочуть зламати. Можна, ну це вже трошки якби хвороба. Але простіше, більш раціонально, то люди часто втрачають доступ до своїх різних соціальних мереж поза дурниць. Забув вилогінитися, забула вилогінитись на старому чи на чужому комп'ютері. Хтось прийшов, побачив. Особливо, якщо це там, не знаю, інтернет-магазин. І потім дурниці робляться. Не хотілося б. Або втупив телефон, забув поміняти телефон у Фейсбуці чи там в імейлі. Купив новий телефон, на радостях втішився, почав дзвонити до людей. Пройшов місяць-два, пройшов рік. А той старий номер в тій системі досі ще стоїть записаний. Номер уже недійсний, він інвалідується мобільним оператором. І тоді в результаті ти не зможеш відновити пароль, бо тобі треба отримати код. Власне, якраз підходжу до Фейсбука, бо це причина, з чого я почав це все відео. Детальніше зроблю, можливо, в наступному відео. Але підсумовуючи, то Фейсбук, якщо це так в рейтингу, то я би поставив Фейсбук десь на початку навіть. Тут ще не вистачає тільки доступу до айфону, так як Гугла. Тобто це десь, напевно, що ну, десь тут, після Гітхаба, перед WordPress, десь тут. Тобто один із перших в топ-п'ятерці Фейсбук по відношенню до методів безпеки. Тобто це от якраз ті сайти, про які я згадав. Окремо про Фейсбук зроблю наступне відео, просто щоб мати окреме відео для людей, які хочуть тільки послухати про Фейсбук. Всі інші системи, які я тут собі списав, я раніше на них заходив, у мене там є аккаунти. От, наприклад, Spotify, DI-FM, Digital Imported FM, і SoundCloud – це платформи, принаймні, які зв'язані з музикою. На Beatport можна купляти музику, тобто і там немає методів безпеки. Для мене це було дивно. Там би можна. На SoundCloud купляти, в принципі, нічого, здається, не можна. Там, коли навіть лінк стоїть на купити музику, то він переходить на Beatport або на якісь інші системи. Ryanair і Wizz Air, Bahn, німецька платформа на рахунок поїздів, BlaBlaCar, це такі от транспортно-подорожуючі системи, то вони також не мають методів безпеки. Я не кажу, що BlaBlaCar треба, бо там сильно безпеки не треба. Ну, взламають, ну то взламають. Забудеш пароль, то забудеш, створиш новий.
Хоча це по-дурному, але, ну, на жаль, так люди роблять. Але, наприклад, в Ізеєрі чи Ренеєрі, де у вас є білети, де ви оплачуєте, де ви підключуєте вашу картку платіжну, то там, як мінімум, треба якийсь там простий метод безпеки. Хоча б смс-кою на телефон. Ну, але чомусь вирішили, що не треба. Інші сайти, які пов'язані з генетикою, GEDmatch, Jenny.com, чи Genny.com, FamilySearch, YSEC, YFool, LivingDNA. Всі ці сайти, зараз, секунду, за винятком FamilySearch, вони, всі ці сайти мають результати ДНК-тестів. Або самі вони роблять, або до них можна закинути ДНК-тест. Тому якщо вважати ДНК-тест важливою інформацією, і якщо б ви втратили доступ до вашого профіля, чи вас взламали, чи ви не могли пароль відновити, то, на жаль, ну, шкода, що там нема методів безпеки. Хоча, чесно кажучи, воно мені зараз виглядає не дуже потрібне, але от на фоні всіх цих систем, які мають методи безпеки, ну то, скажімо так, пасуть задніх ці системи і не роблять. Patreon. Остання з недавно доданих мною систем до користування, і там немає методів безпеки взагалі. Наскільки я побачив, може, я звичайно помилився, але там досить простий метод налаштування на рахунок там пароля і так далі. А що таке Patreon? Через Patreon ви підключаєте там свою картку або PayPal і робите як мінімум один раз у місяць відбуваються платежі від вас до різних інших людей, яким ви, типу, там платите певну суму для розвитку їхнього там проекту чи продукту. Тобто, ну, також пов'язано з платіжною системою, а методи безпеки двохфакторної верифікації не зробили. Добре, на сьогодні достатньо. Наступне відео зроблю про Facebook. Можливо, поєднаю разом з підключенням Security Key, тобто електронного ключа. Бо десь на той період мені має прийти цей ключ фізичний. Але навіть якщо і буде ключ, то я не впевнений, чи я зможу все показати, бо, ну, подивимося, так, щоб я наперед не забігав. Будуть якісь питання суто по методах забезпечення своїх інтернет-ресурсів, цих, які я згадав, або будь-яких, якими ви користуєтеся, а я не згадав, то напишіть в коментарях, мені самому буде цікаво, чи є в певних системах провірка, або в якихось сайтах, на якихось сайтах, які ви користуєтеся, ви би хотіли. Я, звичайно, програміст, але я не маю впливу на них, я не зможу їм написати. Але принаймні ми поділимося інформацією, і, можливо, той сайт я також знаю, або дізнаюся, що там є двофакторна верифікація, і можу собі налаштувати, або дізнаюся, що це важливий сайт, а верифікації немає. Так чи інакше, ну, завжди добре ділитися інформацією. Як бачите, я на громадських засадах ділюся сам з вами, з ким, хто буде дивитися це відео, цією інформацією, бо просто знаю, що є велика когорта людей, які, ну, не то, що не вміють цього, але не знають, по-перше. По-друге, навіть якщо десь там вухом одним почули, тобто вже знають, то не дуже хочуть цим займатися, чи по заліності, чи по занебажання, чи навіть так, як я колись, банально, я просто не вірив, що цих речей буде потрібно. Бо я трошки наївно довіряв інтернет-ресурсам з точки зору, та хто буде ламати мій аккаунт, кому я там потрібен. А власне, то не про то йшлося. І не йшлося і ніколи, і не йде справа зараз. Бо тому що може бути просто по-дурному, так як я казав, ви можете втратити доступ банально, бо ваш мобільний номер просто вигас у мобільного оператора, там Kyivstar чи Life. І він за цілий рік не користувався, і ви аж за рік усвідомили це. Тобто це, звичайно, буде для вас проблема. Вона буде, скажімо так, не щоденна проблема, але рано чи пізно ви з нею стикнетеся. Добре, достатньо. До зустрічі в наступному відео.